Вітаю! На телеканалі «Віта» програма «На часі». І, власне, сьогодні ми виходимо у незвичному форматі, в форматі ток-шоу, адже до нашої студії ми запросили представників народних дружин, які вже близько тижня патрулюють місто Вінницю. Нагадаю, що в кінці минулого тижня у Вінниці було створено громадське формування «Цілодобова варта». Її мета – мінімізувати або навіть унеможливити у такий невизначений для країни час появи беззаконня, вандалізму, ну і, звісно ж, провокації. До цілодобової варти долучився і громадський актив міста Вінниці, це і представники Вінницького автомайдану, велогромада міста Вінниця, також спілка учасників бойових дій в Афганістані, також самооборона Майдану, ну і, звісно, козаки українського козацтва. І, власне, сьогодні практично всі вони присутні у нас в студії, а саме пропоную знайомитися, це Владислав Лебідь, представник Вінницького автомайдану. Здравствуйте, пане Владиславе. Дмитро Толкачов, представник Вінницької велогромади. Олександр Макаревич – один з козаків українського козацтва. Також це Анатолій Прибутюк, голова міської спілки учасників бойових дій в Афганістані. Ігор Корольчук – очільник громадського формування «Цілодобова варта». І Сергій Чумак – лідер Вінницького правого сектору. Вітаю вас, панове. Ну, власне, вже тиждень працює «Цілодобова варта». Чи можна говорити, що патрулювання в місті Вінниці є успішним? Пане Ігоре? Можна я розпочну взагалі з історією створення цілодобової варти, коли 20 лютого відбулись ті події, які фактично поставили крапку на колишній владі, посилились різного роду провокації, які починались в Києві протягом майже всього часу протистояння. Так звані тітушки постійно провокували і населення, і революційні сили, і робили все для того, щоб дестабілізувати обстановку. Крім того, 20 лютого ввечері ми зібралися колегіально, і було прийнято таке рішення про створення цілодобової варти, для того, щоб, в першу чергу, захистити від провокацій, захистити мешканців, їхнє життя, здоров'я, а також забезпечити нормальне функціонування і життєдіяльність нашого міста. І фактично, коли в четвер вечором було це прийнято рішення, в п'ятницю ми проводили організаційні заходи, і з п'ятниці, з другої половини дня, ми розпочали патрулювання. Сюди війшли, в першу чергу, це працівники комунального сектору, які стали основою цієї цілодобової варти, і почали підключатись люди. І фактично на сьогоднішній день постійно в нашій організації, крім того, нас підтримують дуже багато інших громадських організацій, які ви назвали, це і «Велорух», і «Казаки», і «Воїни-афганці», і «Автомайдан», які дуже суттєво допомагають. Крім того, нас підтримує самооборона і правий сектор, тому що ми робимо одну справу. Нікому із цих організацій, з цих представників не цікаво створювати ситуацію, коли незрозуміло, що може відбуватись в місті, воно нікому не потрібно. А тим більше пролиття крові, яке відбувалося в інших містах. Я скажу так, що основним досягненням створення такого об'єднання – це є те, що, по-перше, суттєво знизився рівень преступності кримінальної, в тому числі, тому що ви знаєте, що останні тижні до цього часу фактично в місті не було видно міліції. Вона була там, в місцях своїх дислокацій, там охороняли там, склади, можливо, зі зброєю, можливо. Тому що тобто, якийсь парадокс, да? Міліції менше, злочинів менше. Тобто, чи це заслуга все ж таки цілодобової варти? Чи, можливо, люди просто розуміють, що в такий час не потрібно накалювати? Навпаки, до того часу, поки не було цілодобової варти, почав рости рівень преступності. І для того, щоб він якби не вийшов за якісь там певні межі розумного, було прийнято таке рішення, і це дозволило вже в суботу підключити міліцію на загальне чергування для того, щоб разом чергувати. Ми провели перемовини з веломайданом, і з автомайданом,
для того, щоб афганці воїни, вони взагалі з самого початку були і на Майдані підтримували порядок. І таким чином вони почали досягати своїх цілей. І я вам скажу так, що навіть практично за першу добу після нашого патрулювання рівень преступності цієї, він фактично знизився в два рази. Ну, от у мене запитання до пана Владислава. Власне, київський столичний автомайдан, він був дуже активний. В свій час ви навіть влаштовували полювання так званих тітушок. Мені цікаво, в Вінниці взагалі є тітушки? Чи вдалося вам зустрітися з ними? Взагалі, то в Вінниці ми не зустрічали тітушок, але зустрічали інших правопорушників, які порушували громадський спокій. Ну, наприклад, можливо, якісь яскраві приклади? Ну, наприклад, у нас були ситуації, що на вулиці, перехрестя вулиці Київської та Тарногородського, як невідомі особи, зупиняли транспортні засоби, перешкоджали їхньому руху, били, хто не хотів зупинятися. Вони були в стані алкогольного сп'яніння, до речі, більшість з них була неповнолітніми. Наш патруль спільно з патрульно-постовою службою та представниками самооборони Майдану виїхали на місце. І завдяки громадським організаціям та спільної дії разом з працівниками міліції ми їх затримали, ми запобігли цього. А перш за все, хлопці вже були з явними пошкодженнями до цього моменту. І коли вони зайшли в дільничний пункт міліції, вони заявили про те, що їх била міліція. Але в нас з собою є відеофіксація того, що міліція їх не била. Тобто, от такі справи в нас. І багато досить питань виникає. Їздимо, патрулюємо місто. І консолідованість, перш за все. Також у мене запитання до представника веломайдану. Власне, двоколісні, так би мовити, стражі доріг. Чи вдалося вам затримати когось правопорушників? Можливо, владнати якісь конфлікти чи попередити провокації? Ну, в ніч на неділю один з патрулів на перехресті Київською Червоноармійською, там зустріли хлопців, які погрожували перехожим ножем. І один з наших хлопців просто зняв сідушку від велосипеда і побіг з нею на них, навіть пульнув, але не попав. Потім так виявилося, що подзвонили в цілодобову варту, подзвонили хлопцям з правого сектору, і ті навіть прибули на місце події швидше, ніж патрульно-постова служба, і хлопців затримали. Зрозуміло. Пане Сергію, знову ж таки, згадувався правий сектор, да? Ну, якби правий сектор, ми знаємо його як таку радикально-опозиційну угруповання, да? Групу людей. Власне, тут ви допомагаєте владі. Так, я тут якраз от ви сказали про опозиційність, бо мене вже який день опозиційні місцеві лідери парламентських партій звинувачують, що правий сектор пішов на співпрацю з владою. Ну, влада ж змінюється, ми хочемо змінити країну. Я от хочу звернутися, щоб ви розуміли, що, наприклад, якщо брати політичну ситуацію і наші стосунки з міським головою Володимиром Гройсманом, у нас протиріччя політичного характеру, які були до цього конфлікту, вони залишилися. І настане мир і спокій, і ми будемо знову дискутувати, кажуть, боротися, гристися, да, за свої політичні переконання. Але коли сьогодні країна і наша Вінниця знаходиться в такій критичній, в принципі, ситуації, правий сектор заявив, що наша місія сьогодні – не допустити хаосу, не допустити погромів, підпалів, мародерства в місті Вінниці. Ми цю позицію висловили публічно і почали набирати групи добровольців. Я так зрозумів, що міська влада побачила нашу позицію, і Володимир Гройсман зателефонував мені і попросив долучитися до цієї справи. Ми не могли відмовитися. Тому наша співпраця із міською владою, вона є в забезпеченні порядку. Політичні протиріччя лишаються і лишуться, і ми будемо дискутувати. Це демократія, це правильно. Правий сектор взяв на себе функцію, зокрема, відповідальність за перехрестя Тарногородського Київська. Це в перший день, коли була загроза, що в місто Вінницю можуть заїхати організовані групи провокаторів, тітушок. На щастя, таких організованих великих груп не було. Тобто наші люди підсилювали ці перехрестя, виконували функції мобільних виїзних груп.
Тобто, фактично, що відбувалося? Вночі патруль ДАІ зупиняв автомобілі, перевіряв, чи не завозиться в місто Вінницю зброя, вибухівка, якісь заборонені там, ну, засоби, там, речовини чи ще щось. Чим ще можна от, якби, присутність правого сектору на блокпостах відзначити? Коли, наприклад, виникав конфлікт з міліцією, ми захищали міліцію. Але коли, наприклад, їхали люди з Майдану, поверталися і бачили, що стоїть пост ДАІ, вони з обережністю, дуже так, навіть трохи з острахом ставилися, що стоїть міліція. Бо випадки ж були по трасам, коли виникали конфлікти до сутичок, до збройних сутичок. І коли вони бачили, що блокпост контролюється людьми з правого сектору, тобто вони розуміли, це свій блокпост. Це ми їдемо в своє місто, де мир і спокій. Власне, якщо так оцінити ситуацію на сьогоднішній день, наскільки проблемна чи не проблемна місто Вінниця? В плані організації провокацій, вандалізму і так далі. Ну, якщо дозволити, прошу. Бо я, виходить так, що мені доводиться дуже тісно спілкуватися із групами радикальної молоді. Одних ми залучаємо до себе, якби пояснюємо ситуацію, що революція – це не погроми, а це порядок, стабільність, тобто добробут, до чого ми, власне, йдемо. Ті, які адекватні, нормальні, приєднуються до наших загонів. Ну, є ж групи, які розумієш, що якщо революція, а в Вінниці нічого не горить, то це не революція. Ну і проводимо роботу з такими, але такі групи є. І вони сьогодні вночі виходять і п'яні, і були випадки мародерства. І це все робиться ніби революція, і вони ніби правий сектор. Розумієте, це провокатори, це люди неадекватні, їх треба просто присікати. До речі, якщо ми говоримо про можливість присікати, яким чином присікаєте? Якщо пане дозволити, Анатолій, то в основному, саме головне, ми виступаємо за те, щоб це не було застосування сили. І в основному це дискусія і мовлення, пояснюємо. Я вам скажу, от воїни-афганці, ми, ну, не однозначно, не було одної думки. І все почалося, якщо ви пам'ятаєте, ще наприкінці з Майдану по питанню євроінтеграції. Вже тоді, коли люди почали збиратися, ми тоді вийшли, заявили свою позицію. Знову ж таки, однозначної думки не було, ми проводили збори. І я чудово розумію, що люди мають на то право висловити свою волю. Є, з однієї сторони підтримують, з другої сторони не згодні, але доходити треба мирним шляхом до цього. Актив у нас, нашої спілки, це десь 40-50 чоловік, вони залучені до патрулювання. Ми тоді дійшли до однієї думки, що коли почали люди збиратися, коли почали з'являтися такі епізоди, ви пам'ятаєте, перша поява, коли з фаєрами йшли по Соборний, якби за спорт і так далі, але ж це ж було спровокувати молодь. І в основному молодь у нас настільки активна, вона і на вулицях. Але це нерозуміння ситуації могло просто-напросто спривести до якихось там спровокованих бійок і так далі. Потім воно почало переростати і появлялися такі думки, що, як сказав пан Сергій, що революція, якщо нічого не палять, то це не революція. Це трошки неправильно. Ми дійшли однієї спільної думки в нашій організації «Афганці», що ми знаємо, що таке війна, ми знаємо одне єдине, що на любій війні, там, де ведуться якісь бойові дії, більше всього страждає мирне населення. Ми це знаємо по собі, ми це бачили на свої власні очі. Це дуже добре знають наші діди, які пережили Велику Вітчизняну війну, що воїни – це воїни, а більше всього страждають мирні люди. Тому наша позиція була однозначна, і ми виходили на Майдан, і патрулювали і Майдан, і підтримували, і зупиняли молодих людей, які намагалися, там приносили петарди. Був такий випадок, один із наших афганців затримав хлопчину, який цілий пакет петард приніс. Ну, ви знаєте, петарди, вони, вроді би, там шумові і так далі, але вони теж являють собою небезпеку, тому що не треба збуджувати народ і по цьому. Я дуже вдячний нашим активістам, які мають чітку громадську позицію і надзвичайну витримку, тому що спілкуватися в таких ситуаціях, коли
людина агресивна, коли вона заведена там, на підпитку чи під якимось наркотичним впливом, дуже складно. І я дуже радий, що мої хлопці, які пройшли війну, пережили, ну, теж гарячі голови, але помірковані і знайшли слова. І я вам скажу, коли з тобою розмовляє 40-річна людина, нам, з бойовим нам, досвідом, да, з бойовим досвідом, наймолодший, наймолодший афганець на сьогоднішній день – це 45 років. Я, якось ми спілкувалися між хлопцями, і один із моїх товаришів говорить: «Толя, ти пам'ятаєш, наприкінці 80-х, на початку 90-х, я, кажу, ніколи не подумав би, що я під 50 років знову повернуся в оперативний афганський загін». Ну, було таке, наприкінці 80-х, на початку 90-х, в місті Вінниці разом з правоохоронними органами ми виходили, був такий у нас оперативний загін афганців, патрулювали і все. Ну, хто міг подумати, що через стільки років ми повернемося знову до цього? То зрозуміло, що коли така людина з тобою розмовляє, то з повагою, і вони прислухаються, да, і спокійно, розмовляючи, ми таки доходимо, пояснюємо, що хлопці, ну, зрозуміло, ви висловлюєте свою позицію, ви маєте там бажання, і ви за те, ну, ми теж за те, але давайте подумаємо, якщо ми зараз зруйнуємо, його треба буде відновлювати. Це там, допустимо, якась там партія займала, ну, добре, ну, сьогодні змінюється все, але давайте ми будемо змінювати, якщо ми хочемо. Мені дуже подобається такий меседж, колись він прозвучав тут в міській раді. Я, на жаль, не пам'ятаю, хто про це говорив, але якщо ми хочемо до євроінтеграції, якщо ми хочемо до правової держави і так далі, то ми в першу чергу повинні показувати і себе, і починати з себе, і дотримуватися правопорядку і миру, і працювати. Місто повинно жити спокійно, люди повинні працювати, навчатися, здобувати для того, щоб ми в майбутньому піднімали економіку країни і покращували своє життя. Дякую, пане Анатолію. Запитання до пана Олександра. Власне, козаки, наскільки мені відомо, відносно нещодавно приєдналися до цілодобової варти. Власне, ваше завдання на сьогоднішній день? Наше завдання на сьогоднішній день – охорона міської ради, резервна група і прилеглі території. Тобто, власне, міськраді може загрожувати певна небезпека? Зараз, думаю, вже ні. Раніше провокація вже була. Тому що до наших козаків підходили люди і казали: ви козаки, а чого ви тут стоїте? Тобто, потрібно було... Тобто, власне, якийсь правим сектором, да? Якби незвично, ні, що козаки... не думаю. Співпрацюють, ні, маю на увазі, незвично, що козаки співпрацюють з владою, так? Так, чомусь так. От, а з правим сектором ми з Сергієм співпрацювали. Ми не мав увазі, що людям незвично, так, коли правий сектор, да, і козаки, вони не співпрацюють з владою. Зрозумієте, така ситуація, люди не розбиралися, що, чого виходить. Тобто на емоції достатньо так, було кількох провокаторів і... Емоції, провокатори були. Ви всі знаєте, що у нас були провокатори на Майдані. До чого призивали людей? До чого ми... Ми теж за свободу, за зміни, але ми не хочемо, щоб після свободи була анархія. І кожен козак мій теж розумів. Тому вони до мене дзвонили і казали: атаман, щось треба робити, що нам робити. І тому ми вирішили зорганізуватися і знайти товаришів громадських організацій, з ким ми можемо працювати. Ми розуміли, що ми одні нічого не зробимо, тільки спільно можемо, всі громади можемо робити. Ну, власне, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день загони цілодобової варти поповнюються добровольцями. Власне, протягом тижня нашим журналістам вдалося побачити, як це відбувається, тому пропоную і вам зараз це подивитися. Науковець Віталій Бойчук в мерії від ранку. Прийшов записатись до загону цілодобової варти. Говорить, коли в країні гинуть люди, залишатись осторонь не хоче. Разом з тим переконаний, сила – то не вихід. Вінниця – це мирне місто. І прояви такого радикалізму, як ми бачимо, що там руйнують будинки, колії розбирають і так далі, воно неприпустимо.
Менш ніж за добу до загонів цілодобової варти записалась сотня добровольців. Тепер їх чисельність майже 800. Планують розділитись на автомобільні та піші бригади для патрулювання міста. Це кожен громадський долг, кожен, хто народушно вступає. Все, щоб було видно, що ми не тітушки, не якісь озброєні формування. Це під вівою голови нашого міста Володимира Борисова Гройсмана створено таке громадське формування. В кожного є такий бейджик, який засвідчує фамілію, ім'я особи, яка представляє в даний момент це громадське формування. До народної дружини вступила і Тетяна Аладіна. Переконує, вона професійний переговорник. Я вважаю, що той досвід спілкування, переконання, який в мене є, я можу використати десь, де буде потрібно нашій цілодобовій варті. На першому поверсі міської ради реєструють всіх бажаючих долучитись до народної дружини. Добровольцям потрібно лише написати заяву, потім пройти інструктаж і отримати помаранчевий жилет з посвідченням. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ігор, запитання до вас. Чи можна ще отримати це посвідчення, такий яскравий жилет і, власне, стати одним із учасників добровольної варти? Так, ми постійно проводимо прийом в цілодобову варту. Цей процес розпочинався з 10 годин ранку, але ми зробили з 9 і до 6 годин вечора. Люди йдуть. У нас на сьогоднішній день десь близько 800 чоловік записано. В принципі, цих сил разом з нашими партнерами, які тут всі сидять, достатньо. І це дозволяє проводити відповідну ротацію процесів патрулювання, щоб люди могли і відпочити, і робити роботу. Ну, я бачу, ви навіть приймаєте жінок. Яка їм роль відводиться? Да, дуже багато жінок до нас записується. Ми зрозуміли, що ми їх намагаємося в патруль не брати. Це в основному чоловіки. Але, відповідно, як можливо, там прийде їхня пора якась, там щось треба буде допомагати і так далі. Наприклад, вони займаються там документами, от як от тільки що казала. Тобто такими нечоловічими справами, скажімо. Так. І власне, як ви підбираєте людей? Адже серед добровольців можуть бути і провокатори, будемо відверті. Ну, звісно, можуть бути. Приходять різні люди до нас, приходять там деякі кажуть, от в мене, наприклад, є зареєстрована зброя, я готовий ставати. Ми кажемо, ні. У нас виключно мирне формування, у нас немає, ми не ходимо з засобами нападу чи захисту, тому якби про це питання взагалі не стоїть. Що стосується провокаторів, ну, можливо, хтось і може туди попадати, але ви розумієте, коли виходить патруль, виходять люди, основне завдання – це ходити разом з міліцією і патрулювати. Там ніяких інших якихось там дій ми від людей не вимагаємо. Тому ми не особливо боїмося, тому що це нормальна робота, це ті дії, які ми виконуємо, вони є нормальними, нічого там такого якогось там незрозумілого немає. Тому якби це питання у нас взагалі не стоїть. Провокатору нема що робити. Тут повністю все відкрите і зрозуміло, чим ми займаємося. Панове, ну і в принципі запитання до усіх. Ви говорите, що цілодоба варта працює, громадське формування, якби все добре в нас в місті. Але якби там не було, сьогодні вночі на один з цілодобових магазинів в нашому місті був скоєний напад з використанням холодної зброї, і навіть було пограбовано, наскільки мені відомо, 700 гривень було вкрадено з каси. Да, от нібито цілодобова варта є, велике формування, достатньо людей, ви самі про це говорите, але не все вдається попередити. Ну, я, мабуть, не знаю ні одної держави, де нема злочинів. Це має, таке у нас зараз життя, але наше головне завдання – це таке зменшити кількість цих злочинів. Якщо б в той час там знаходились працівники, наприклад, міліції, цілодобової варти, вони б, відповідно, попередили цей злочин. Ми ж розуміємо, що злочинець, він не чекає, там, коли підійде патруль, чи ще раз. Він робить свою роботу тоді, коли немає нікого десь поряд. У мене ще запитання до, мабуть, найбільш мобільних представників цілодобової варти, да? Це до представника авто і веломайдану. Дивіться, така ситуація, от, наприклад, якщо людина бачить, щось відбувається, щось коїться, або їй загрожує якась небезпека, яким чином вона може з вами зв'язатися і наскільки оперативно ви можете відреагувати на її виклик? Вона може мати зв'язок через телефон цілодобової варти, це 1560 міськвиконкому. Вони вже далі мають зв'язок з нами. Тобто таким шляхом ми швидко реагуємо, у нас мобільні бригади їздять, ми всі на транспортних засобах,
і швидко реагуємо, досить швидко. Чи вдавалося вже по таким от екстреним випадкам дійсно приїжджати допомагати? Вдавалося, звісно. І, наприклад, вчора виїжджала мобільна група на аграрний університет, тому що була інформація в тому, що якісь там невідомі особи, якісь документи виносять з корпусу. Ми швидко виїхали, до речі, з нами і представники масових інформацій були, це 20 хвилин Рія. Представники патрульно-постової служби також. Ми провели патрулювання на місці і визначились. Доволі оперативно, зрозуміло. Пане Дмитро, ви трошки, можна так, повільніша мобільна група, так? Ну, це я готовий посперечатись. Ну, зараз, коли падає сніг, то так, ми будемо повільніше. Але, в принципі, був випадок, коли хлопці, між собою ми підтримуємо мобільний зв'язок, а вся координація і повідомлення, інформування в нас йде через мобільний телефон цілодобової варти. На нього легше просто дозвонитися. Був випадок на вихідних з театральною на Київську. Хлопці буквально за кілька хвилин доїжджають. Тобто, в районі 5-6 кілометрів для нас це не відстань. Це буквально 2-3 хвилини. Крім того, ми можемо приїжджати по пішоходним, там, де місця тільки для проходу пішоходів, по всім дворикам, в принципі, де машина не приїде. Якщо говорити про таке от формування, тобто представники різних громадських організацій, можливо, навіть в деяких є протилежні політичні погляди, скажіть, будь ласка, ви в своїх рішеннях завжди одностайні, чи все ж таки суперечки є і без них не обійтися? Пане Сергій. Суперечки, я не знаю, які в нас можуть бути суперечки. У нас іде координація, а суперечки, суперечки будуть потім, ми не знаємо. Всі вночі чергуємо, там спільно чай п'ємо і спільно по вулицям ходимо. Потім розберемося, коли буде мирно. Не зрозуміло. І ще таке запитання. Взагалі, от як на вас реагують вінничани? Вже майже тиждень ви працюєте? Принаймні впізнають по жилетам. Це вже приємно. Тобто люди вже бачать, що є якісь небайдужі люди, що громадський порядок в місті підтримується. Можливо, наша найбільша роль – це не в тому, щоб затримувати правопорушників, а саме там, своїм прикладом або своєю присутністю показувати, що в місті є люди, які готові підтримувати громадський порядок. І вони, в принципі, виглядають однаково. Плюс-мінус. Наявність патрулів, наявність громадської, громадської позиції, що місто охороняється, це є стримуючим фактором. Тобто, якщо на вулиці є патрулі, значить злочинів вже однозначно менше, ніж якби їх там не було. Такий свій превентивний захід, так, на попередження. Так, і жителі міста зрозуміли, що вони спокійніше себе почувають, і це теж як результат роботи. Дуже було приємно побачити в суботу ввечері, коли я виходив з міськвиконкому, наше освітлене місто, йде транспорт громадський, і що саме цікаве, це десь було приблизно 10 годин вечора, йдуть батьки, там десь дві пари, і троє дітей разом з ними, в 10 годин вечора. Вже можна сказати, що якийсь час, коли цього не було видно, я зрозумів, що те, що ми робимо, насправді, це дуже важливо. Тому що і появилась там дівчинка їздила якась на велосипеді, тобто воно зовсім по-іншому починає виглядати місто. Тобто відчували, що місто оживає, це дуже важливо. Я ще хотів би сказати, попередньо ми говорили, ви знаєте, що дуже все-таки важливо, що практично за весь період, скільки ми співпрацюємо, я не пам'ятаю таких випадків, коли хтось із нас із всіх вимушений був приміняти силу. Це дуже важливо. Те, що ми говорили, що з людьми треба говорити, з ними дійсно треба говорити. Коли ми також розмовляли з цими малолітніми дітьми, які зараз там бігають там, з масками. Найбільш радикальні такі налаштовані. Я розділяю, розумієте, радикально налаштованих людей і дітей 16-17 років, які бігають в масках з бітами. Я вважаю, що вони просто не набрались в дитячому віці. Їм це цікаво, бували такі випадки, що там 10 хлопців
У них там немає лідерів, вони там сперечаються, хто з них лідер. Вони, може, там взяли ці біти, побігли там по соборні в одну сторону, потім в другу сторону. Вони взагалі, в принципі, не мають відношення до того, що зараз відбувається. Вони просто от, граються, можна сказати, да. Коли ти з ними розмовляєш, вони спочатку взагалі не розуміють, про що ми їм говоримо. Ми кажемо, давайте, якщо ви, давайте з нами патрулюємо разом, є завдання, ми ж всі за це. То вони спочатку шоковані, потім вже починають розуміти. Ну, я дуже задоволений тим, що от ми всі разом знайшли от таку спільну мову, і саме головне, що от буквально в неділю ми всі разом підписали звернення до громадян, і правий сектор, і самооборони, і воїни афганців, ну всі, хто от і тут присутні, підписали якби звернення до того, що зараз не час масок і бід. Якби основна ціль досягнута, ми поставили ту крапку, коли треба було, ще багато треба робити, але коли треба буде переламати ту колишню владу, сьогодні вже така людина з маскою, вона вже фактично, ну, в Вінниці, вона виглядає як ворог народу, а не той, хто допомагає народу. Ну і, власне, як би там не було, ви говорите про те, що з деякими молодиками вам вдається домовитися, але, власне, я була особисто свідком того, що деякі учасники навіть Вінницького Євромайдану от цілодобову варту називають тушками. Мовляв, не даєте розгулятися революції. Да, от, пане Олександре, як вам, як козакові, відчути, що ви тітушка? Цікаве питання. Спочатку треба зрозуміти, що таке тітушка. Це людина, яка за гроші робить провокації і, мабуть, фізичним шляхом якимось. Ми провокації не робимо. За гроші ми тут не працюємо. Але ми як? Прийшли... Ви не даєте можливість, кажете, розгулятися революції, да? Підпало, транспорт не даєте блокувати. Розумієте, переб'ю. Значить, просто люди невірно розуміють поняття революції. Наприклад, сьогодні в селищі Стрижовка, в моєму рідному селищі, громада зібралася і зняла голову сільської ради, да, селищної ради. Активісти правого сектору звезли депутатів на машинах і попросили затвердити це рішення. Оце революція. Зняли керівника, змінили владу. Це революція. А для чого тут щось палити чи щось громити? І тут же поставили охорону, щоб ніхто не зайшов в селищну раду і не побив, нічого не спалив. Це революція. А палити просто, щоб палити, це тільки на ворожій території можна робити це. От афганці знають. Знаєте, громадяни не дозволяли собі. Так. Тобто це. Дивіться, на Київському Майдані за весь період порядок був краще, ніж взагалі от в державі, в самому Києві. Настільки було налажено цей порядок, то, що каже Сергій. Тобто оце дуже важливо, правильне розуміння, як треба висловлювати свою думку. І не може бути, якщо досягати цілі, які розвивають цивілізацію, не можна їх досягати якимось нелюдським шляхом. Ну, Межигір'я ж не спалили, його забрали і передадуть громаді. Для чого? А можна ж було спалити і що? Зрозуміло. Ну, знаєте, власне, дійсно, Межигір'я можна було б спалити, можна було б знищити, але чи є у ваших завданнях лише охорона правого порядку? Чи ви можете, можливо, виконувати ще якісь інші, ну, так би мовити, благородні дії, хто каже, допомагати не лише стосується охорони правого порядку? Чи, можливо, були такі якісь? Ну, правий сектор, якби, це ж має певні якісь свої політичні цілі, ну, зокрема, я ж приклад навів сьогоднішній поселищній раді. Ми допомогли громаді оперативно, радикально, швидко змінити владу і заставити депутатів прийняти ті рішення, скасувати ті рішення, які вони приймали тоді незаконно. Тобто це якби от, ну, правий сектор ще й таку роботу робить, розумієте, окрім охорони громадського порядку. Що стосується нас, то наша основна робота зовсім інша. В даному випадку ми, наприклад, виключно займаємося охороною громадського порядку. Зрозуміло, що якщо треба буде комусь допомогти, ну, це зрозуміло, як людина, кожен з нас допоможе, коли буде потрібно. Але в даному випадку ми от виконуємо от таку функцію охорони громадського порядку і забезпечення життєдіяльності міста. Серед, наприклад, афганців, козаків, веломайдан, авторах, у них це є і підприємці, кожен займається своєю справою. Ну, ви говорили про те, що у вас засоби захисту – це слова, але, ну, з власного досвіду знаю, що з деякими людьми дуже важко домовитися. Чи не думали ви дійсно про якісь, можливо, більш, ну, так би мовити, потужні, більш серйозніші засоби захисту? Чи, можливо, навіть впливу? Ви знаєте, якщо з'являться якісь засоби, то це вже буде
не вплив, а навпаки буде спровоковувати людину. Коли ти розмовляєш і видно, що ти не озброєний, а це по-перше, вже говорить про те, що ти мирно налаштований. І я думаю, що навіть я от проїжджав, зараз їхав по городу, я звернув увагу, що йде патруль, декілька міліціонерів, декілька представників цілодобової варти, і вони йдуть, і я щось не замітив у них, ні дубінок, нічого. Тобто, в принципі, тільки мирним шляхом. А якщо буде з'являтися засоби якогось впливу, то, повірте мені, воно тільки буде провокувати людей на якісь протидії там, і так далі. На тих молодих людей, які з бітами там ховають свої обличчя. Нема чого ховати. І треба чого чим швидше ми заспокоїмо населення, заспокоїмося самі, тим швидше ми перейдемо до політичного мирного вирішення. Люди повинні показати свою владу в виборчій кабінці і проголосувати, обрати тих і в президента, і в депутати, кому вони довіряють і кого вони хочуть бачити. Я думаю, що тільки таким, але це можна робити цивілізовано, мирно і спокійно, да, і без там засобів. Зрозуміло, що виникла така ситуація, коли, ну, просто-напросто ніхто не очікував, що влада себе так. Всі розуміли і всі знали, що все рівно будуть замарені кров'ю і що ці незадоволення людей, але мене просто дивує. Невже я зараз дивлюся засідання Верховної Ради, там, коли вдається там побачити в новинах, в мене постає одне єдине питання. Невже не можна було це зробити 3 місяці назад? Ну, мабуть, якби не Майдан. Не було б Небесної Сотні, не було б жертв, не було б людей покалічених, не було б страху у інших мирних людей. І, розумієте, це я просто не розумію. Я думаю, що люди ще неодноразово доведуть, що народ таки володіє владою і будуть обрані абсолютно. Уже зараз уже йдуть, з'являються такі призиви. Я вважаю, що це абсолютно логічно. Призиви такі, які, якщо людина була стільки років, а держава вже незалежність має більше 20 років, і якщо людина стільки там перебувала в тій Верховній Раді і до сих пор нічого не це, то вже не просто не обирати. Дійсно, повинні прийти нові люди, нове покоління політиків, які будуть жити. А от те, що відбулося з представниками попередньої влади, то воно повинно бути як урок, що не треба так жити. І треба все-таки думати не про себе, а про народ. Тоді, скажімо так, в юриспруденції називається прецедент, так? Да. Ну, у нас завершується час, тому дуже коротко, але ще відповідь на одне запитання. Ви говорите про те, що цілодобова варта працює у місті Вінниці доволі успішно. Чи немає такої думки, аби цілодобова варта працювала на постійній основі? Я думаю, що це не буде потрібно. Ну, як допомога, як колись народні дружини. Ну, у нас, ну, я вважаю, що у нас в Вінниці доволі нормальна ситуація взагалі. От, наприклад, насправді те, що там відбулося, це просто, ну, була необхідність. А в принципі, у нас дуже ж нормальна ситуація у Вінниці, одна з таких тихих, нормальних міст європейського складу. Я вважаю, що не потрібно вводити. Ну, дійсно, будемо сподіватися на те, що наше місто так само залишатиметься європейським, цивілізованим і, як його дехто називає, зразковим навіть у революційні часи. Нашим глядачам я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися із представниками цілодобової варти, яка вже майже тиждень патрулює місто Вінницю. З вами була програма «На часі». Залишайтеся на нашому каналі. З нами завжди цікаво. На все добре.